І у вогонь, і в воду, і під обстрілами. На Криворіжжі піротехніки активно знищують нерозірвані ворожі боєприпаси. Прилітають вони з Херсонщини, часто густо на поля. І кожне поле, кажуть сапери, на яке впало це добро, стає мінним. Нерідко доводиться працювати і під звуки російської артилерії. Як це бачили наші журналісти. Огонь. Ось таких вибухів лише цього тижня Криворіжжя чуло понад 400 разів. Кожен розрив – це ліквідований ворожий боєприпас. Знищуємо в полях, в населених пунктах невибухнувши боєприпаси або касетні боєприпаси. Сапери розміновують території, що всіяні касетними боєприпасами з перших днів Великої війни. Найбільше російських подарунків отримала Зеленодольська громада, адже знаходиться вона впритул до лінії фронту. Працюють сапери групами. Спочатку розділяються. Одні шукають, інші знищують. Група для пошуку пильно оглядає ділянку і маркує знайдені боєприпаси. Група знищення ж підриває все промарковане. Після цього сапери ще раз все оглядають. На даному етапі було проведення знищення невибухнувших боєприпасів, також касетних боєприпасів і систем залпового вогню «Ураган». Взагалом дуже багато невибухнувших боєприпасів знаходиться на територіях Криворізького району, а саме де проходить лінія зіткнення з противником. Це вже не перший підрив, ми вже не рахуємо, так скажемо. Поля Криворіжжя засіяні касетними боєприпасами. Вони заборонені у всьому світі, бо дуже небезпечні. Та рашистам на це байдуже. Опасність цих боєприпасів заключається в тому, що вони где-то процентів їх 10-15 не срабатывают с одного выстрела, вот. А их в одном выстреле больше 600 единиц. Каждое поле, где они упали, оно как минное поле. Эти кассеты лежат и ждут, пока к ним кто-то подойдет, их возьмет и начнет их шевелить. І вони срабатують. Нерідко під час розмінування території саперів обстрілює ворожа артилерія. Та навіть незважаючи на це, вони продовжують монотонно працювати. Як кажуть, сапери поспіху не люблять. Які найближче до лінії фронту, то там дійсно небезпечно, тому що туди постійно приходить. Помимо касетних ще й приходять артилерійські і різного виду далекобійна зброя, які також прилітають, не розриваються, їх знаходять, повідомляють, вони їх також знешкоджують. За останній тиждень сапери обстежили понад 16 гектарів земель Криворіжжя. У місцях роботи піротехнічних груп всі вибухи контрольовані та не несуть загрози населенню. Ми поля всі почистили, але 100% гарантії, що ми все зібрали, побачили її, немає. Якщо десь щось, то хтось побачить, щось незнакоме, і не треба іспитувати удачу. Сходу дзвоніть в поліцію, в воєнну адміністрацію, в МЧС. Ми приїдемо і свою роботу доділимо. Брати до рук незнайомі предмети категорично заборонено, як і намагатись знищити їх самотужки. Довіряйте роботу фахівцям. Вони з початку збройного вторгнення Росії лише на Дніпропетровщині знищили 2500 ворожих снарядів. Лада Донець, Віталій Павленко, Open News, телеканал «Відкритий».